Голова Нацполіції Сергій Князєв подав рапорт про відставку. Про це він заявив на брифінгу журналістам. Спочатку Князєв розповів про успіхи підконтрольного відомства і подякував співробітникам за службу, а от причини відставки Князєв не назвав. Не став відповідати і на запитання журналістів. Тепер остаточне рішення має прийняти Кабмін. Я дуже люблю свою роботу. Повністю віддавав її і віддаю себе їй. Це дійсно справа моєго життя, якому я віддав 28 років. Але я прийняв рішення подати відставку. І я тільки що повернувся, передавши міністру внутрішніх справ заяву щодо увільнення мене з посади. І вважаю, що це, сам для себе вважаю, що це той крок мій голови поліції, як поліції європейської держави. І зараз цей час настав. Я дякую всьому колективу Національної поліції, який працював, працює і буде працювати, вдовжувати реформи. Стратегія нами запланована на довгі роки. Честь маю. До побачення. А питання? Чому ви? Я все сказав.